Білбі – сумчасті тварини, що зникають. Однак в Австралії їх люблять так само, як коали, кенгуру. Щоби відновити популяцію цих звірят, яких ще називають бандикутами-кролячими, об'єдналося аж три відомства з охорони дикої природи. У віддаленому районі Квінсленду малюків готують до далекої подорожі. Їхній майбутній дім – заповідник на північній території. Ми переміщуємо їх до інших заповідників і стаємо ближчими до нашої мети – збільшити популяцію до 10 тисяч, щоб забезпечити їм генетичну страховку на наступні 100 років. Білбі вмирають через браконьєрство і природних ворогів – лисиць та диких кішок, які витісняють сумчастих з обжитих територій. Це нічні тварини. Удень вони ховаються від спеки у норах, а на заході сонця виходять на пошуки їжі. Усередині пасток – суміш насіння. Білбі потрапляють туди вночі, після чого їх поміщають у знайоме середовище – сумку. Перш ніж відправити в далеку подорож, ветеринари кожного ретельно оглядають. Ми беремо трохи крові та вживляємо мікрочип. Це триває 5-10 хвилин. Тепер малюк може повернутися до своєї сумки. Цінний вантаж доставляють на найближчий аеродром. На жаль, в Австралії ми бачимо рекордну смертність серед савців. Ми хочемо зробити так, щоб білбі не потрапили до цього списку, принаймні не на моїх очах. Австралійці люблять білбі за їхні волохаті вушка, які роблять їх трохи схожими на кроликів. А в часи колонізації особливо цінувалося їхнє сіре хутро з блакитним відливом.